Має прийти цар і все вирішити за нас. Люди не хочуть брати на себе відповідальність. Хай хтось вирішить, але вищий. То в чому ж таки та канонічність, в чому ж таки та правильність? В тому, що не можемо відірватися від МП, закликати до діалогу. Щоб люди не боялися сісти і поговорити. Ми вже не говоримо зразу про єднання, про діалог. Там, де є діалог, там є розуміння. Перспективи об'єднання церков, роль у цьому процесі священиків та мирян говоримо сьогодні. Мене звуть Марія Вавренюк, а разом зі мною настоятель храму Святої Магдалини у Луцьку, священик Олександр Колб. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Навіки слава, дуже приємно. Отже, Олександре, хочу почати нашу розмову з того жовтневого рішення минулого року об'єднатися з ПЦУ. Розкажіть, як це відбувалося у вашій парафії? Ми до цього йшли довго, від початку повномасштабного вторгнення. Це була така необхідність. Ну, те, що я там прийняв рішення особисто, зрозуміло. А мені потрібно було, щоб підтримали люди і була ініціатива від людей. Люди з повагою відносились до мене і тому якихось претензій чи вимог відкрито не висловлювали. Але я бачив поведінку людей. От якщо проаналізувати, то частина людей, я не буду казати, який відсоток, частина людей перестали просто ходити в храм в 2014 році, коли почалась війна. Наступна частина людей відійшла в 2018-му, після об'єднавчого собору. Тобто люди бачать, ага, почалась війна, він залишається в тій конфесії. Пройшло об'єднання, він теж не прийняв участі в об'єднанні. І люди так частинами, певними відсотками відходили. Потім, що дивно чи не дивно, якийсь певний відсоток людей відійшов, тоді, коли ми почали вводити українську мову в богослужіння. Читати Євангеліє, апостол, співати. Теж певний відсоток людей відійшов. Я тільки на те все дивився. І з початком повномасштабного вторгнення ще більше людей відійшло в 22-му році. І я так зрозумів, люди не висловлюють своїх претензій, вимог, але мовчки покидають храм. Не то, що там я боявся за те, що залишусь без людей, ні. Мені хотілося, щоб всі люди прийняли правильне рішення, всі були разом. А люди, на жаль, розділилися. Хоча ми доклали багато зусиль. Я не тільки розмовляв там на проповіді з людьми. То є не розмова, то є проповідь. А й користався моментом, заходив до кожного в дім. Минулого року, під час свята Водохреща, така можливість є священика зайти у дім. І ми з людьми, з сім'ями проводили розмову. Але виявляється, і це було не до кінця фактором. Тому що зі мною погоджувались. Казали, так, потрібно виходити з УПЦ, потрібно однозначно. От, ми підемо за вами. Ну, а насправді ті люди, що погоджувались, не пішли. Ті, що сумнівались, пішли. Ну, такий людський фактор. Більше скажу, що багато людей була така позиція – вийти з УПЦ і не входити в ПЦУ. Залишитися якимись нейтральними. І для цього я теж робив певні зусилля. Три листи я написав особисто Вселенському патріарху. Потім мені підказали, що ці листи можуть бути ним не прочитані. Треба звертатися до синоду Вселенського патріарха. Ми провели зібрання з тими людьми, які казали, що потрібно виходити з УПЦ і не хочуть єднатися з ПЦУ. Провели зібрання, протокол завірили нотаріально. Відправив на священний синод Вселенського патріарха. І тільки тоді була така усна відповідь, не письмова, усна. Ми зізвонилися з екзархом Вселенського патріарха в Києві, єпископ Михаїл Коменський. Я поїхав до нього на зустріч,
Ми з ним поспілкувались, потім було служіння з ним, ну а далі вже та вся історія. А от люди, які говорили, що вони не проти вийти з УПЦ, але не приєднуватись до ПЦУ, можливо, можете сказати, які були їхні аргументи, чому саме не приєднуватись до ПЦУ, не єднатися з ПЦУ? Єдиний аргумент – те, що висвітлювалося в засобах масової інформації, ну, агресивне таке відношення ПЦУ. Захвати храмів, болгарки, шумові там гранати і так далі. Ну, те, що показувалося в засобах масової інформації. Як певні священники Православної Церкви України разом з людьми сприяють захватам храмів, як ріжуть болгарками замки, а це людей дуже відштовхує, настраює і ставить такий блок. Ні, не підемо. Ні в якому випадку. На ваш погляд, це є захоплення от, власне, храму? Ви знаєте, не пробував до кінця розібратися в тих всіх ситуаціях, тому що нема достатньої інформації. Завжди інформація висвітлюється однобоко. З однієї сторони конфесія показує, що це був захват. Судно, з другої сторони, кажуть, люди проголосували, було протистояння, це був перехід. Тому так складно оцінити ситуацію. Певно, є і так, і так. На ваш погляд, чому, на жаль, в дуже багатьох випадках, де громада церковна приймає те чи інше рішення, от воно закінчується немирно, а цими суперечками, іноді й до бійок доходить. Можливо, це наша якась українська особливість, я вже про це думала, тому що, от ніби здається, є дві сторони, ну можна ж якось домовитися, але не виходить в багатьох випадках. Не виходить домовитись, тому що, на мою думку, скажу тільки від себе, так? Багато значить позиція настоятеля. В принципі, якби можна було привести до діалогу настоятелів обох конфесій, то, напевно, таких протистоянь не було б. Але не той не готовий до розмови. 30 років такої, знаєте, пропаганди. Багато наших священників, багато священників УПЦ переконані глибоко-глибоко, що вони істинно тримаються істинної церкви, чи не хочуть заглиблюватися, чи розбиратися. Ну, чи це фанатизм? І так настраюють людей. Чому нас гонять? Тому що ми правильні, канонічні. А в чому наша канонічність? А в тому, що ми зберігаємо єдність. Ну і так далі. Ну, але якщо от такою схемою йти, то до кінця можна дійти. То в чому ж таки та канонічність, в чому ж таки та правильність? В тому, що не можемо відірватися від МП. В кінцевому результаті вийдуть ця істина наверх, але до неї не доходять. Позиція, моя думка, що позиція настоятеля, вона впливає на людей, має велике значення, люди підтримують. Є й випадки, коли позиція людей впливає на настоятеля. Теж скажу, по собі знаю. Певна група людей, озвучу такий вислів, якщо це буде доречно, уже після нашого єднання від людей чув такий вислів. Навіщо ви це зробили? Тим людям, які пішли за вами, їм все рівно, вони не віруючі, а ми віруючі. Мене це так, знаєте, не просто збентежило, не просто образило, як тепер кажуть, шокувало. Тобто люди між собою діляться, віруючі і невіруючі. І вважають, ну, тих, що нові приходять в храм, то вони невіруючі. А ті, що вже багато років моляться, вони віруючі. Ну, складно. Складно. Є й такий момент. Так що є так, що люди впливають на настоятеля, і він тримається тої групки, яка його підтримує, ну і з ними так уже йде на протистояння. Але чи можна досягнути діалогу? Не знаю. Ну, складно. Тут, якби, знаєте, крім того, щоб священників привести до розмови, от, скажімо так, громада прийняла рішення доєднатися до Православної Церкви України.
місцевий священник Української православної церкви з певною групою людей, а може і з переважною більшістю, і таке буває, з переважною більшістю проти. Люди поділилися. Не залишайте їх один на один, і людей, і священників. Мабуть, треба підключити вищих духовних чинів. Я навіть говорю про єпископів, про наших керівників. Зберіть людей, самі прийдіть, покажіть приклад єднання, порозуміння. А то тільки пропонують там почергове богослужіння. І кажуть, варто допустити почергове богослужіння, і вже Православна Церква України забере, витіснить. Ну, а якщо це під контролем, якщо це зробити так офіційно, справедливо, то, може, щось і було б позитивне. Отче Олександре, ви є одним з священиків, які підписували лист до предстоятеля УПЦ Онуфрія, от, власне, про розірвання зв'язків з РПЦ. Розкажіть про цю історію з підписанням цього листа і чи вилився цей лист в щось, власне? Так, як і наш лист, який ми писали до Пентархії, це є така група підписантів, і ціла історія про підписантів буде вже написано і буде ще більше написано в Софійському братстві, яке ми подали на реєстрацію. Так? От, все почалося із тих підписантів. На початку 2022 року ініціатором був такий отець Андрій Пінчук, настоятель храму із Дніпра. Він написав таке звернення до Пентархії «П'ять древніх церков» про позбавлення Кирила Гундяєва патріаршества за його, ну, неправильну, м'яко кажучи, позицію, за те, що він схвалює, благословляє, мотивує війну проти України. Жоден єпископ не підписав того звернення до Пентархії. Більше 400 священиків підписали. Потім почалась така боротьба, тиск. Багато священиків відкликали свій підпис. Багатьох викликали у єпархію на суд. Але ідея підписантів продовжила існувати. І оце був потім лист до митрополита Онуфрія про скликання собору, про те, щоб остаточно розірвати стосунки, тому що собор у Феофанії не зробив цього. Ми так очікували, ми так раділи, що цей собор був, але він, ну, не зробив всього, що потрібно. І тому був той лист до митрополита Онуфрія. І знову таки, без підписів єпископів і без реакції. Ні, реакція була, скоріше, негативна. Митрополит Антоній тоді виступив в ефірі і розкритикував дуже наше звернення. Було таке посилання, що в часі війни ніяких соборів скликати не можна, ніяких рішень приймати не можна. Це все неправда. Навіть були розкритиковане саме звернення наше, всебічно розкритиковане, так, скажімо, неправильно. Була від нас відповідь, але на тому все скінчилося. А якої реакції вам би хотілося, власне, від керівництва цілої конфесії? Багато священників з радістю пішли б разом з єпископами і приєдналися б до ПЦУ, якби ініціаторами були єпископи. От знову-таки вернуся до своєї парафії. Я вже сьогодні озвучив слово, що одна прихожанка казала: «Нащо ви так зробили? Ми віруючі, а вони не віруючі». Так? Те саме було сказано. Ну, якби це владика зробив, а ви ж простий священник. Тобто, ну, мабуть, існує таке, не побоюсь цього слова, рабське відношення. Таке, що має прийти цар і все вирішити за нас. Люди не хочуть брати на себе відповідальність. Хай хтось вирішить, але вищий. Ми самі псуємо своїм відношенням наших вищих керівників. Знаєте прислів'я, що царя робить свита? Це так само по відношенню, нехай ніхто не ображається, по відношенню до єпископів. Люди їх обожнюють. Так, на службі Божій, на літургії є моменти, коли єпископ символізує Бога навіть. Але закінчилось богослужіння, і він має вийти з тієї ролі. Таке негарне слово, але
вживемо це слово, так? Має вийти з тієї ролі. А він з неї не виходить. І в цьому йому допомагають люди. І йдуть до нього, як до Бога. І все. І в даному випадку теж. Так от. Обожнення єпископів, які... А ми тільки це вирішуємо. Ми і є церквою, не люди, а ми. І нам належить право все вирішувати. Ми робимо все правильно. І нехай ніхто не сумнівається. Така проблема. У вересні ви співслужили з екзархом Вселенського патріархату в Україні. І, як я розумію, після цього і закрутилось вже по-іншому ваше, ось це ваше намагання якось врегулювати цю ситуацію. Розкажіть, що було після цього? Моє служіння знову-таки було викликане тим, що велика група людей, моїх прихожан, казали, потрібно виходити з УПЦ, але ми не готові і не підемо єднатися з ПЦУ, робіть щось окреме. В одному з інтерв'ю ви назвали це перевіркою навіть. Оце й було так. Це саме було так. Я знав, напевно, що мене чекає. І свідомо йшов на цей крок. І мені важливо було побачити реакцію цих людей, які от очікували. Чи, може, справді ми отримаємо статус Ставропігії окремої такої, так? Але було не враховано. Один самий важливий момент був не врахований. Ніким. Навіть мною. Я так свідомо пішов на прохання людей, але з екзархом, коли ми поспілкувалися, він мені передав слова патріарха Варфоломія Вселенського. Не буде ніякої ставропігії, окремого екзархата, по тій причині, що ставропігія або окремий якийсь екзархат передбачає співслужіння з усіма. І з ПЦУ, і з УПЦ. Але ви ж до цього всього не готові. Ви ж хочете з однієї структури вийти, в іншу не входити і залишитися якимись окремими. А це вже втрачається ідея самої церкви. Це вже третя гілка православ'я в Україні. Так, так, так. Оце такий важливий момент. Почувши це, я зрозумів, що треба єднатися навколо ПЦУ. Не тільки зрозумів, мені так було сказано. Іншого томусу не буде. Є канонічна церква, навколо неї єднаєтеся. Я за ці слова вчепився. От і все. Тому свідомо йшов служити з екзархом. Знав, догадувався, що мене чекає. І здивувався, що спочатку митрополія Української православної церкви ніяк не зреагувала. Зреагувала тільки Волинська єпархія Української православної церкви, до якої я належав. В неділю ми послужили, в понеділок мене вже судили. Була скликана єпархіальна рада, там 15 чоловік мене викликали і судили. Я отримав від того суду на задоволення. А ну, яка претензія? Чому ви служите з тими, з ким ми не перебуваємо взагалі? Там, ні в якому євхаристійному спілкуванні. Так, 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 так. От така була тема суду. Я на тому суді насолоджувався своєю впевненістю, своєю правотою. От. Тобто ви відчували, що правильне рішення прийняли, так, я так розумію? Так, так. І це всіх бентежило. Я от можу припустити, що багатьох священників, які вагаються єднатися з ПЦУ чи не єднатися, от лякає цей факт, що їх заборонять в служінні. Mm-hmm. Ось це слово «заборона», воно дуже страшне, мені здається, для священика. Можете пояснити, що це означає? Для священика заборона в служінні – це втрата спілкуватися з Богом. Це дійсно страшно. І оце, що я вище сказав, що єпископи взяли на себе роль Бога, які от мають право включати, виключати, так неначе, знаєте, благодать, яка на священнику, це як увімкнути, вимкнути освітлення. І в них є той вимикач в руках. От вони викличуть священника, скажуть, ми тебе забороняємо, вимкнуть той вимикач, і все, з нього забралася благодать. Насправді це не так. І якщо священики цього не усвідомлюють, то вони бояться слова «заборона». Залишитися
Це не означає залишитися без куска хліба. Ні. Залишитися без того, чим ми живемо. Без служби Божої. Для священника це не просто катастрофа. Це дуже, дуже важко. Тому от бояться слова «заборона». А зрозуміти, що ця заборона нікчемна, теж важко священникам. А чому вона нікчемна? Моя заборона, так її назвав Вселенський Патріарх, нікчемна. Тому що вона неправильно сформульована. І вона, за що ця заборона? За те, що я служив із представником Вселенського Патріарха, з яким служать усі? Заборонити за те, що служив, тому і є нікчемність тої заборони. А там, що вона сформульована безграмотно, ну, не будемо навіть на це звертати увагу і критикувати. Як казав один священник, вашу цю заборону можна сприймати як нагороду, як похвалу, як грамоту. А ви спілкувалися після цього з єпископом Нафанаїлом? Ні. Ні. Після суду спілкувався. Окреме було спілкування, один на один. Бо суд нічого тоді не виніс, ніякого вироку, ніякого, навіть завершення не було. Потім була розмова один на один з єпископом Нафанаїлом. Ну, а потім був ще телефонний дзвінок. Ти не передумав, мені шкода, і тоді була заборона. Зателефонували з єпархії, прийди, забери. Я прийшов і забрав ту заборону. Давайте ще трішки пояснимо з цим моментом, чому, на думку УПЦ, не можна співслужити їхнім представникам із представниками Вселенського Патріархату. Заявляла відразу після рішення РПЦ про розірвання євхаристійного спілкування з Вселенським Патріархом. Було це продубльовано на синоді Української Православної Церкви. Один в один. Ну, це ще раз доказ того, що, на жаль, на превеликий жаль, Українська Православна Церква залишається в підпорядкуванні РПЦ. Було продубльовано. В тому самому році, та, мабуть, місяця не пройшло, після того, як в РПЦ розірвали спілкування, і УПЦ його продублювало, повторило. І навіть коли був синод у Феофанії, вірніше, собор, то на тому соборі було сказано, що всі наші попередні рішення підтверджуються, ні одне з них не відміняється. Тобто вже собор, який був направлений на повне розірвання стосунків з РПЦ, на тому соборі вони підтвердили, що ми нічого не міняємо, попередні наші рішення всі залишаються в силі. І це сумно. Бо мало б бути не так. Якщо вже справді виходите із підпорядкування РПЦ, то відновлюйте євхаристійне спілкування з Вселенським Патріархатом. Інакшої дороги до визнання немає. Тому так. І це боляче. А якщо говорити про теперішній ось канонічний статус УПЦ, то як би ви його описали? Тому що, мені здається, УПЦ поки що займає якусь таку центричну позицію. Описати можна одним реченням. У своєму рішенні собор Феофанії, знову до нього вернусь, є посилання на грамоту патріарха Олексія 1990 року. Ця грамота доступна всім. Будь-хто може її в інтернеті відкрити і прочитати. Передостанній абзац. Потрібно на нього звернути увагу, уважно прочитати, і все стане зрозуміло. А там сказано так, що Українська Православна Церква самостійна в керуванні, але, простим словом, вихід на всесвітнє православ'я звершується тільки через РПЦ. Тобто вона не є самостійна. Вона є в структурі РПЦ. Якби вона була самостійна, вона була по диптиху. А її там немає і не було. Отой абзац – відповідь на всі питання. Бо на нього, на цю грамоту спиралися і рішення собору Феофанії.
Щоб не треба бути богословом, не треба вникати в якісь там істини, говорити про листи, які треба було послати, ще щось. Там чітке посилання на ту грамоту. І не можна ту грамоту назвати Томосом, як хтось її пробує назвати. Це не Томос. Документ, який каже так, що маєте свою назву у ПЦ, маєте незалежність в рішеннях своїх, в внутрішньому управлінні, у фінансовому питанні. Теж не треба звинувачувати УПЦ, що там якісь кошти перераховуються на Москву. Ні, вона самостійна, дійсно, в тому плані. Але канонічно не самостійна. Не може вона сама себе представляти у всесвітньому православ'ї як окрема автокефальна там, чи незалежна рівноправна церква. Вона в складі РПЦ. А як ви думаєте, в керівництві УПЦ розуміють? Ну, звичайно, розуміють. Стан речей? Розуміють, звичайно. І багато, не можу за всіх розписатися. По тому, скільки я знаю і кого знаю, то це їм, таке слово, приємлімо. Приємно. Добре. Правильно. І нічого не треба. Знову, мабуть, про те рабство, що я казав. І воно в людей існує, воно і в священиків існує, воно і в єпископів існує. Є над нами цар. Все. Ми не маємо права його ослухатись. І певно буде тут знову те слово «заборона». Єпископат УПЦ розуміє, що їхні кроки, такі різкі кроки на розірвання, викличуть ту саму заборону. Вони забороняють священиків, а отримають заборону від лжепатріарха. Це буде. Наскільки важливо для патріарха Кирила втримати ось УПЦ в своєму впливі, щоб не відбулося цього єднання з ПЦУ? Ну, ми це бачимо. З того, що відбувається на війні, напевно, так скажу. Це очікування або підготовка людей, свідома і несвідома, я це слово використаю, підготовка людей до прийняття окупанта. Не тільки це ми можемо говорити про православну віру. Бачите, там же ж які ставки робляться, що тільки РПЦ зберігає якусь таку особливість, не дозволяє нічому змінитися, різко відноситься до цих всіх рухів ЛГБТ і так далі. Ну, багато таких, знаєте, хитрих моментів, які людей орієнтують. Так, всі неправильні. Всі вже нагрішили, і Вселенський патріарх не такий, і всі патріархи не такі, а от московський такий. От треба з ним залишатися. Тому йому важливо, щоб ця готовність людей прийняти, зустріти. Я не буду казати слова «підтримати». Тому що все ж таки люди розуміють, що це ж війна проти нас, проти війни, проти нашої держави. Але от готовність, якщо не дай Бог, щось не вийде, то що ж тут поганого? Ну, вони ж православні. Тобто... Нам буде добре. Можна почекати, поки буде переможець у цій війні. Рабство. Вернемося до цього слова. Рабство. І певно буде розумно згадати Старий Завіт, вихід єврейського народу з полону єгипетського. Моїсей виводить їх і веде в землю обітовану. Вони ж дійшли швидко, порівняно швидко, але в землю обітовану не увійшли. Неготовність людей. Вони жили в рабстві єгипетському, вони були рабами. І оте постійне їхнє нарікання на Бога, на Моїсея, не одне чудо їх не вразумило. І манна небесна, і вода зі скелі, багато інших чудес. Вони залишалися рабами. І раби не могли увійти в обітовану землю. І за наказом Бога Моїсей веде їх назад у пустелю, і 40 років ходять там для того, щоб переродилось покоління. Тільки нове покоління, яке виросло вже не в рабстві, увійшло в землю обітовану.
Про це, мабуть, можна сказати і по відношенню до України. Ми скільки років тому назад вийшли з рабства московського? 30? Ну, я не знаю, чи ще 10 достатньо. Моїсея в нас нема. На жаль. От, і оце рабство, воно глибоко сидить в кожній людині. Не кожна людина собі готова в цьому признатися, осознати і змінити себе. Не кожна людина. Я над собою працював. Хтось з класиків казав, що я по каплі витискав з себе раба. Я вже не пригадаю, хто. Але я так робив, напевно. Оце праця над собою, що заборона неправильна, нікчемна, не бійся її. Служіння з екзархом Вселенського патріарха – це правильно. Ну і так далі. Що відповідальність береш на себе ти, як священник, як лідер парафії. Да, розуміємо, що не всі підтримали, це боляче, це сумно, це недобре, але треба йти далі. Не треба жаліти. Якось так. Переможи в собі того раба, і стане все зрозуміло. Може, я до кінця його ще не переміг, але я борюсь. Зараз часто можна почути від людей, кажуть, ну от вже Росія відкриту напала, вже не каже, що нас там немає, вже у відкриту. Тобто, які вам ще докази потрібно? От ставлять таке питання. Але люди, ніби, які є прихильниками от, власне, московського патріархату, кажуть, ну, не відповідають на це запитання, вони говорять, а ми тут до чого? Ми ж не підтримуємо Росію, ми проти Росії. Інші кажуть, ну так виходьте, ми не хочемо виходити, бо ми не є російською церквою. От, власне, і ці діалоги, суперечки заводять нікуди людей. От, може, якось дасте пораду, як спілкуватися взагалі, щоб не сваритися на цю тему? Ви в курсі, що було відкрите зібрання в Софії Київській, так? Де були присутні священники і УПЦ, і ПЦУ. Там ми подали заявку на реєстрацію Софійського братства. От там я говорив слово. Не готувався. Але послухавши тих, хто виступав, і подивившись на присутніх, в мене виникло бажання сказати ті слова, я їх ще раз скажу. Реєстрація братства чи заснування братства. Отой круглий стіл, вже третя Софія була, це вже була третя зустріч у Софії. Це все направлено в першу чергу, щоб священники навчились чути один одного. Єпископи так само. Якщо ми навчимось чути один одного, то, напевно, тільки тоді ми зможемо навчити людей чути нас. Ви запитали, ну і я думаю, тільки так. Бо поки що навіть священники, не всі, готові почути один одного. Іти на діалог, іти на розмову. Тим більше єпископи. І люди так само. Уже тепер, слава Богу, люди хоч починають вітатися один з одним. А це ж таке протистояння. Ти не такий, ти вже розкольник і так далі. Ну, але вже менше це слово вживається. Але ще вживається. А те, що ви сказали про як люди себе сприймають. Ми говоримо про конфесію УПЦ, так? Коли говорять про заборону, було перше читання в Верховній Раді, то відповідь, то не до нас. Бо ми ж не МП, ми ж не РПЦ. То заборони не торкаються УПЦ, МП. А коли це все вже починають реально доказувати, то не забороняйте нас. От така, знаєте, ви правильно сказали, нерозбериха. Люди до кінця так і не розуміють, то ми МП чи не МП? Відповідь у тій грамоті патріарха Олексія 1990 року. Відпустив на коротенькому поводочку. Ви самостійні, але шнурочок я тримаю міцно-міцно. Навіть не шнурочок, мабуть, якийсь канат, цеп. Ви його не розірвете. І люди, бачите, слухають священників, слухають єпископів. Немає одностайності такої. Хитрість, перекручування, завуальованість.
братство буде говорити правду. На то воно організовується. Говорити правду, доносити людям і навчити людей слухати один одного. Це перший крок. Закликати до діалогу. Щоб люди не боялися сісти і поговорити. Ми вже не говоримо зразу про єднання, про діалог. Там, де є діалог, там є розуміння. Давайте перенесемо таку цю схему на сім'ю. Може, це буде не зовсім так зрозуміло виглядати, а може, навпаки, зрозуміліше. Сім'я, чоловік і жінка. Якщо вони спілкуються, є сім'я. Дехто каже, погано, коли чоловік і жінка працюють на одній роботі. А я так не вважаю. Це навпаки. Є спілкування, є сім'я. Якщо чоловік з жінкою спілкується кількома реченнями на день, то сім'ї не буде. Якщо зранку попросиналися, там, вітаю, кава, там, доброго дня, я побігла на роботу ввечері, я відпочивати, ну і це все зводиться до 3-4 речень, то і сім'ї не буде. Бо на роботі, чоловік на своїй роботі, жінка на своїй роботі, спілкуються з колегами. І виявляється, що там є багато спільного, багато цікавого. І підсвідомо. Тому я ж дружина не така, оця щось, я з нею працюю, так мене розуміє, так мене, нас стільки спільного. Все. Так само і жінка на іншій роботі. Сім'я розпалася. Бо немає спілкування. А те, що кажуть на роботі, обом не можна, бо теж сім'я розпадеться. Ну, не вважаю так. Я, наприклад, 35 років священником, і біля мене завжди моя дружина. Ми скрізь разом. Ну, слава Богу, сім'я зберігається. Це саме переносимо на спілкування до людей. Буде спілкування, ну, то буде і сім'я, буде єдність. Не буде спілкування, не буде єдності. Треба людей, і єпископів, і священиків, всіх привести до спілкування. Розкажіть, що вам болить, в чому ви сумніваєтесь, що вас стримує. Стане легше. Це ж заповідь Господа. Носіть тяготи один одного. То поділися своєю тяготою, своєю трудністю, своєю проблемою. Поділись, один одному розкажи. І в тій розмові ти знайдеш відповідь. В правильній розмові, в правильному спілкуванні ми знаходимо відповідь на свої болючі питання. Це не означає, що такий всезнаючий священик чи всезнаючий єпископ дасть відповідь на важливе питання, яке людину мучить. В спілкуванні людина почує цю відповідь, сама почує, вона прийде ця відповідь. Тому важливе спілкування. На ваш погляд, як взагалом на ситуацію в Україні і як на війну в Україні вплинула ось ця ситуація конфесійна, де у нас немає єдності, на жаль, поки що? Поки що. Оце й біда. УПЦ, такі ж самі люди, як і в ПЦУ, багато там військових, які от себе асоціюють з Українською Православною Церквою. Вони воюють, вони захищають, волонтерять багато священиків. Так? От вони себе в тому знайшли. Багатьох священиків знаю, так, які незадоволені тим, що вони залишаються в конфесії УПЦ, що УПЦ неправильно зайняла позицію, так, що не розірвала з РПЦ, нічого зробити не можуть, і вони себе знайшли у волонтерстві. Так вони себе спасають. Без кінця, щодня, зранку до вечора. Люди так само, готові на пожертву, на волонтерство, але нема того єднання, і воно погано. Для перемоги погано. Якщо немає всередині миру, то важко його досягти ззовні. І думати, що перемога ПЦУ над УПЦ принесе перемогу України над Росією, теж неправильно. Єдність православних принесе перемогу. Єдність. Над ворогом. Над ворогом. Зовнішнім і внутрішнім. Це ж всім зрозуміло, що внутрішня війна, тим більше релігійна, вона ж розхитує, не дає можливості зібратися, бути такими сильними, єдиними. Для чого на війні потрібен капелан?
військовий священик. Він мотивує, підтримує. Я не знаю, як ще сказати. Розділяє всі труднощі. От. Воїнам добре, що біля них є священик. Вони себе відчувають під молитовним покровом. Це ж добре. Так само і служіння священика та любого. Не будемо говорити про конфесію. Служіння священика важливе в часи війни серед людей. Люди мають знаходити в храмі оту саму підтримку, що воїн на війні від капілана. Так людина має знаходити підтримку у храмі і має чути від священика, що наша молитва потрібна за Україну, за перемогу. Але ж не скрізь така молитва є. На жаль. Те, що я казав, свідомо і несвідомо. Бояться багато священиків промовити, що молимось за Богом бережену державу нашу Україну. Є такі слова на богослужінні. А в служебниках УПЦ сформульовано, що молимось за державу нашу. Навіть не нашу. За страну нашу. Так сказано, так? І я завжди жартував. Згадаймо слова з тієї пісні російської. «Широка страна моя родная, за яку ж ти страну молишся? І боїшся вставити туди слово «Україна». А це ж має значення. Має. На мою думку, велике значення. Люди мають чути, що молитва йде за нашу державу Україну. І тим більше в такий час військовий. Тому єднання людей в часі війни, релігійне єднання, дуже важливе для перемоги. Дуже. Ви кажете, бояться сказати, а що за це буде? Ти в Україні, в українському місті, говориш молитву за Україну. А чому бояться української мови? Я ж вам сказав, що певний відсоток людей з нашої парафії пішли тоді, коли почули Євангелії на українській мові. Мені важко це зрозуміти. Люди, які живуть в Україні, спілкуються на українській мові, їм неприємно чути українську мову на богослужінні. Хто пояснить? Я собі не можу цього пояснити. Спробував. Якщо вам це цікаво, я можу свої досліди. Я вставлю свою думку. Якось чула, що не така милозвучна, люди кажуть, мова, як ця старослов'янська на російський манір. Я таке теж чув. Ще туди додають таку сакральність, що церковна слов'янська мова така сакральна, таємнича. Ой, скажу свої спостереження, чисто свої. Перша моя поїздка на Святу Гору Афон. Грецькі монастирі, богослужіння на грецькій мові. Перша присутність на службі. Я боявся сісти. Там на службі сидять в таких стасідіях, бо служби довгі. Я боявся присісти. Мене тремтіли ноги, така, знаєте, відчуття благодаті такої. Тремтіло серце. Мені не треба було розуміти, що служиться грецькою мовою. Ну, скажімо так, на богослужбовому рівні, як священик, я там розумію, що це рання, це вечірня, це літургія. Але тоді на першій службі мені це було неважливо. Мені було важливо все. Як співають, як рухаються. Мене все зачаровувало. І я згадую, що, напевно, людина, яка перша, я розумію, що людина, яка вперше прийшла в храм, це така сама на неї буде, такий самий вплив. Вона не буде чути, на якій мові йде служба. Буде зачаровувати саме богослужіння. Сам храм. Все, що в храмі, ікони, лампади, свічка, панікадило, все буде зачаровувати людину. Але це на початках. Це був перша поїздка на Афон. Наступна поїздка. Так, уже ти все бачив, роздивився, освоївся. Тепер уже слухаємо службу. Так, слухаємо слова, знайомі знаходимо. Кірі Елейсон, Господи, помилуй. Так, зрозуміло. Там ще багато слів, зрозуміло. От, це так, там, панагія, пречиста. Ну, слухаєш службу, теж цікаво. Теж себе тішиш. От, і це я зрозумів, і це я зрозумів. От, це друга поїздка. Третя.
Так, вже я знаю, ознайомлений з зовнішнім і з внутрішнім виглядом храму. Я вже знаю, що служиться, я вже сяду на службі. Служба йде дуже гарна, мелодійний фон такий. І настає дрімання. Дуже добре, служба йде. Я вже можу бути не учасником служби. Достатньо моєї присутності, що я тут сиджу. Хай служба йде, а я вже подрімаю. Сон, приходить сон. На перших службах тримає тебе враження, на других службах розуміння, а далі розуміння нема, враження пройшли, і сон. Це мої чисті спостереження. Оце саме відноситься до церковно-слов'янської мови. Наступає момент, коли не треба напрягатись, напружуватись, щоб зрозуміти, служба ж іде, а не важно, що вони співають там на хорі, не важно, що там священник читає у вівтарі, чи він каже «страна наша», чи «держава наша Україна». Важливо, що я на службі. Я ж тут присутній, присутня. Все. А ще ж почули, що ж церковно-слов'янська мова, вона така благословенна, стільки років на ній моляться, вона єдина правильна, єдина мелодійна. Мелодійна вже ж на дрімані може напасти навіть на слово. Все красиво, все добре. Все так, знаєте, нічого не треба міняти. Людина взагалі не хоче нічого міняти. Любить комфорт внутрішній свій, зовнішній і так далі. От таке відношення. А коли треба на службі почути, навіть саме Євангеліє на українській мові, воно ж тебе вже заставляє зібратись і слухати, що читається, то вже це неприємлімо. Бо вже гріх українською мовою молитися, знаєте, такий ж парадокс, на Пасху особливо. І це можуть повторити, мабуть, підтвердити всі люди можуть, і всі священники. На Пасху різними мовами, там читається Євангеліє, співається «Христос воскрес». Можна всіма мовами, грецькою, латинською, я не знаю, там румунською, грузинською, сербською. Всі на ура, як тільки почують українську, гримаса на обличчі. Ну що ж то таке? Ну, чому така настройка? Чому так? З мелодійністю не згідний. От зараз, коли ми вже в нашій парафії провадимо богослужіння на українській мові, ну, добре, що в мене дружина регент. Ми готуємося до кожної служби, як в першому класі. Тексти богослужбові на українській мові, вони незнайомі. Да, вони не завжди лягають на мелодію. Є така проблема, над нею треба працювати дуже і дуже багато. Не одинакові переклади. Бачите, я не соромлюся, це не критика. Говорити правду. Те, що мене, наприклад, там бентежить, смущає. Немає одинаковості. Якщо в церковно-слов'янській мові переклад одинаковісінький, куди б ти не поїхав, де служить на слов'янській, все буде один в один. То вже в Православній Церкві України я побачив як мінімум 5 різних перекладів. Не приведено це все до єдинства ще. І над цим ще треба працювати. І повірте, якщо правильну мелодію, правильні слова покласти на правильну мелодію, звучить навіть гарніше. Це треба просто знати, що в нас, в Православній Церкві, є 8 гласів, як мелодії. А кожний глас має ще 3 під мелодії. Всі вони різні. Регент повинен це все знати. І це все і робить службу такою різноманітною, такою цікавою. От. Я не знаю, артист, мабуть, так не готується на сцену, як готується регент. Це за службу. Вони можуть співати там до 20 різних творів, різних авторів. Це ж труд. Це труд. І я ж, наприклад, не прихильник того, щоб відразу відмовитися від композиторів. Бачите, коли ж всі композитори писали тільки церковну тематику? Стільки існує піснеспівів церковних в світі, життя не хватить, щоб їх всіх послухати і переспівати. Але їх варто знаходити. Багато українських композиторів, прекрасних. Ми знаходимо тепер, і якщо композитор писав свою музику під український текст, є мелодійність, все є. Сприймання є, ну, прекрасно звучить. Звичайно, коли композитор писав текст на церковно-слов'янську мову, а ти потім пробуєш підставити кострубати. Будуть нюанси. Будуть, і вони виникають.
А загалом ви одразу перейшли на служіння українською? Чи все ж таки поетапно? Ну, це, напевно, не так просто. Не так просто. Священнику просто, простіше. Є така книжка «Служебник», по якому ми ведемо службу. Там є переклад. Я теж його там коригую. І якби одинакові слова. Ну, і тут нема такої труднощів. А що торкається вже на хорі, там є багато книжок. Книжка на тиждень, книжки на цілий місяць, там «Мінея» називається. Ті всі переклади, вони недосконалі, над ними треба працювати. І оці самі пісні-співи літургійні. Поетапно. Певний час, ну, «Господи, помилуй» співати, це просто. Так, ще там деякі пісні-співи теж просто. А от літургійні такі важливі пісні-співи. Ще до сьогоднішнього дня окремо співають на церковнослов'янській. Нікого це не бентежить. І нікому це не заважає. Люди їх чують, розуміють, насолоджуються. Так що ми ще до сьогоднішнього дня, ну, нехай на 90, може на 99% вже українською мовою, але ще певний відсоток залишається. І люди підходять і кажуть, хай буде. Це ж добре. От завдяки тому, що ми чуємо і такий текст, і такий, ми починаємо розуміти, тільки тепер починаємо розуміти церковнослов'янську мову. Коли паралельно йде служіння і такою, і такою. Є люди, які кажуть, не подобається, коли ви закінчення не кажете «нині і повсякчас, і на віки віків», а кажете «нині і присно». Комусь так. Але це все з часом прийде до єдиного. Свою мову треба намолити. Я не побоюсь цього слова. Намолити. Вона ж гарна, це ж наша мова. Взагалі, якщо бути такими критичними до мови, то скажу, жодна мова світу не забезпечить такого правильного перекладу богослужбових текстів. Нема таких слів, які би ми могли б описати усі божественні істини. Немає. Це тільки спроба. А свою мову треба намолити. Знайти в ній. Вона багата. Знаєте, коли займаюся тими перекладами, це я ж не такий там освічений лінгвіст. Але ж є інтернет. Знайти синоніми до такого-то слова. І я вже в тих синонімах там собі вибираю те, що більш підходить. А синонімів стільки багато. Інший раз сам дивуюся. Ух, і таке слово українське. Отже, Олександре, я вам дякую за цю зустріч і дякую за нашу бесіду. Дякую вам. Ви дуже цікавий співрозмовник, у вас гарні запитання, з вами справді цікаво. І що він не боявся, чомусь був впевнений, що в нас складеться хороша розмова. Може, я до кінця всього не висказав, зараз так не вийде. Може, десь не відповів чітко на питання, згубилася думка, прошу вибачення. Я старався, бо інколи емоції і думки одна набігає на іншу. Гостем нашої програми сьогодні був священик Олександр Колб, настоятель храму Святої Марії Магдалини у Луцьку. Також з вами була я, Марія Вавренюк. Бережіть себе і будьте єдині. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».